І до відома, згідно з чинним законодавством, мобілізувати чоловіків з 18 років можуть в трьох випадках. А саме тих, хто пройшов строкову службу в мирний час, тих, хто закінчив військовий навчальний заклад і здобув спеціальність, і тих, хто визнані обмежено придатними у воєнний час. Щодо останнього, то нині цей статус скасували. Проте ця категорія чоловіків залишається військовозобов'язаними, навіть якщо їм менше 25 років.